У Херсоні визначили переможців конкурсу міської візуальної культури та сучасного мистецтва «Я творець свого міста», який ініціював херсонський міський голова Ігор Колихаєв та управління культури Херсонської міської ради. Конкурс такий був потрібен, тому що дійсно багато херсонців хочуть змінити наше місто на краще. І коли прийшов міський голова Ігор Колихаєв, у нього було завдання перед всім управлінням поставлено, що ми змінюємо наше місто, щоб воно було затишним, щоб воно було комфортним, щоб воно було цікавим і щоб воно виглядало європейськи. Переможці визначалися за трьома номінаціями: «Я дизайнер свого міста», «Я художник свого міста» та «Я архітектор свого міста». На конкурс було подано 40 заявок, але у фінал вийшло 23 роботи. Вони дуже цікаві. І я думаю, що після того, як міський голова подивиться на всі заявки, а їх було 40, а 23 вийшли во второй тур, то він дійсно прийме рішення, щоб вони були реалізовані. Будь то спонсорські кошти, будь то меценати, будь то бюджетні кошти. Але дійсно є над чим працювати, є що реалізовувати в нашому місці. На другому етапі фіналісти мали змогу презентувати свої роботи та спілкуватися з журі. А урочистості й нагородження проходило у сесійній залі Херсонської міської ради. Тут зібрався творчий потенціал нашої Херсонщини, саме найбайдужих, самих активних і позитивних художників, дизайнерів, архітекторів. Це чудовий крок вперед для того, щоб саме творчі люди, креативні, талановиті, об'єдналися разом для того, щоб зробити наше місто кращим, прекраснішим і квітучішим. Роботи були представлені як колективні, так і індивідуальні. В конкурсі взяли участь і проєктанти, і архітектори, і студенти, і школярі, і творчі групи, і підприємці. Ті, хто любить Херсон. Це був такий, знаєте, перший етап участі наших городян, а буде обов'язково і другий, і третій. І чим більше ідей потрапить до професіональних органів виконавчої влади, тим швидше буде відроджуватися і наше місто. У конкурсі взяли участь майстри з Херсона, Нової Каховки та Києва. Назва моєї роботи для конкурсу – «Колір життя». Це мурал, який знаходиться на набережні Херсона. Це одне із найтуристичніших місць, яке кожен день відвідують різні люди з різними професіями, смаками. Тому зображення не повинно бути нав'язливим. Це єдиний простір, який повинен поєднувати, а не розділяти. Конкурс проходив перше, даючи можливість проявити свої творчі здібності як початківцям, так і досвідченим майстрам. Я хотів зробити мурал просто про історію Херсона. Не всі знають, що в Херсоні був Меркольд, який ставив спектаклі в Херсоні. Тут же Маяковський був молодий, да, бурлюки. Маніфести футуризму, всі перші зборники футуризму, вони всі були напечатані в Херсоні. Я брав участь у конкурсі «Я творець свого міста» у номінації «Художники». І моєю пропозицією був номер 4 – мурал на стінах Херсонської гімназії номер 1. Мурал зображує культурні та історичні особливості нашого міста. На ньому зображений Чорноморський флот, також частини фольклору, такі як русалки, мавки. Звісно ж, у ньому є також і наш дачний берег, повний легенд та заростей. А ось роботи майстра з металу можна вже побачити на вулиці Михайловича. На цей конкурс він представляв свої роботи в номінації «Я дизайнер свого міста». Красиві міста треба, щоб люди могли посвящати і фотографуватися, щоб був позитив. Журі на урочистостях висловило своє бачення щодо робіт конкурсантів. Це конкурс сучасної візуальної міської культури, якої у нас насправді майже немає. Я думаю, над цим треба працювати, і конкурс – це перший крок до формування розуміння, що таке є сучасна міська візуальна культура. Конкурс за чим хороший? Тим, що, як це з краєзнавчої точки зору, вже скажу, то що ми певним чином маркуємо нашу територію певними символами, інформацією, історичними подіями, особами, які тут жили. Це дуже важливо і для мешканців, і для тих, хто сюди буде приїжджати, що ми хочемо розвивати наше місто в туристичному плані. Тому це дуже класний конкурс з почином. Долучились через онлайн-спілкування і зіркові члени журі – херсонець Роман Бондарчук та харків'янин Мінін Роман. Тож, мабуть, наступний конкурс стане міжнародним. Дуже приємно, що за такий короткий час
зорганізувалися, подали, у кого що було подати. Я розумію, що на наступний рік вже зараз почали готуватись всі творчі сили Херсонщини, Херсону і наші херсонці, які проживають за межами України, бо вони теж узнали, що такий конкурс вперше був проведений. І я сподіваюся, що в наступному році херсонці з Ізраїлю, з Канади також будуть брати участь в цьому конкурсі. Змінити громадський простір прагнуть учасники і переможці в номінації «Я – архітектор свого міста». Так студентка Херсонського аграрно-економічного університету запропонувала змінити місток Тріада, що зв'язує старий центр та житло-селище біля Панкратівського мосту. Архітектура зараз повинна нести якийсь посил, що треба не забувати про простих людей, тому ми думаємо про тих, хто приїжджає до нас, і думаємо про зони, які відвідують туристи, а про зони, які відвідують обичні прості люди, ми не забуваємо. І за ними треба теж доглядати. Новий погляд пропонує на громадський простір на вулиці Суворова і Олена Урсуленко щодо ділянки за закритим парканом на перехресті вулиць Суворова та Рішельєвська. Спільна робота Олени Урсуленко та Оксани Книги посіла третє місце. У нашій роботі в першу чергу в своїй ідеї ми хотіли звернути увагу на місце, яке 17 років за парканом. І на сьогодні це комунальна земля. І я ось маючи таку можливість, звертаюся до секретаря міської ради. Перше, що потрібно зробити з цією ідеєю, це винести проєкт рішення на засідання сесії міської ради про надання статусу скверу, щоб ця комунальна земля у центрі міста на пішохідній вулиці все ж таки залишилася громадським простором. А, мабуть, на другому етапі цю землю зі статусом скверу вже підхоплять, знаєте, професіонали. І були на попередньому засіданні дуже цікаві пропозиції, доповнення до цієї ідеї. Тому рухаємося далі. Всім творчого натхнення і обов'язкової реалізації ідей всіх, які отримала міська рада. Друге місце у номінації «Я – архітектор свого міста» виборола компанія «Таурі Компані» з проєктом реконструкції набережної проспекту Ушакова. То, що ми сьогодні бачили, ми раді, що є такі талантливі діти. Це наше будущее. А перше місце у номінації «Я – архітектор свого міста» виборола Семенова Валерія з проєктом «Ревіталізація парку Херсонська фортеця». Коли я вступила до університету багато років тому, Київський національний університет будівництва та архітектури, я після сесії приїхала додому. І на наше місто я дивилася зовсім архітектурними очима. І я дуже чекала такого конкурсу, такого першого кроку від влади. І нарешті ми, наша молодь, отримали таку можливість. І, звісно, я швиденько сіла проєктувати, робити все з задоволенням великим. Мені дуже приємно це. Кожна робота, представлена на конкурс, це новий погляд на розвиток Херсона. І тепер залежить від міської влади, чи будуть ці проекти реалізовані.